Хтось може там якось посміхатись на цю тему, типу, як це можна випадково зробити, але отак. Тому я, бачиш, вибрала тебе замість Саврука. Ти копаєш там, я не знаю, город, типу, от там, 2 гектари. Це просто мені хочеться це відмітити, бо для тебе це звучить буденно, для мене це звучить шокуюче. Да, дуже рекомендую. Неприємно, але ну, треба знати. Типу, як це можливо? Типу, це неможливо просто. І я відчуваю гордість, але ну, типу, життя в стражданні, життя в виживанні не має ніякого сенсу. Це про вибір місця, в якому ти є. Ти зараз в Амстердамі, в Нідерландах. Ух ти, типу, а що так можна було? Такий, ну, типу, це звичайна історія, як там зуби почистити. Вітаю, ви слухаєте та дивитесь подкаст «Як ти думаєш?». Мене звати Андрій Сусленко, мої гості сьогодні Тетяна Гріньова. Таня, привіт. Привіт, дуже привіт. Рада. Я радий тебе бачити, радий тебе чути. Ти знаєш, ти будеш моєю першою гостю в новому циклі програм про українців за кордоном. Це щось, що визрівало, і мені здається, воно гіперактуальним має бути. Чому? Тому що нас тільки з офіційними даними UN, Організації Об'єднаних Націй, більше 6 мільйонів українців отримали temporary protection, тимчасовий захист в європейських лише країнах. І мені видається, що багато хто з українців не повернеться після війни, інша частина відповідно повернеться, і я хочу поцікавитися, подивитися, подосліджувати, як формується ця можливість повернення-неповернення, як відбувається життя зараз українців за кордоном. А я маю сказати, що я сам живу за кордоном у Відні, і для мене це своєрідний камінаут, і ці програми для мене також спосіб прояснення і своєї ролі ідентичності. І разом з тобою, Таня, я хочу дослідити, як тобі були ці 7 місяців, що змінювалося в тобі, які страхи з'являлися, які відходили, як ти свою українськість визначаєш, чи винна ти щось Україні, чи винна тобі Україна, що ти втратила і з чим погодилася, що ти навпаки нового для себе в житті створила. Великий каркас запитань, які мене щиро турбує персонально, і я хочу через вас, мої гості, його з'ясувати. І я думаю, що це буде цінно тим українцям, які, можливо, з України вболівають за Україну і мають якийсь, знаєш, такий своєрідну точку зору про нас, тих, хто не в Україні. І хочеться таке, якби, відкритися дуже щиро. От, привіт, Таня. Тепер я пояснив цю суть. І радий тебе бачити. Да, привіт, Андрій. Дуже рада бачити навзаєм. Рада бути першою у твоєму циклі. Тетяна Гриньова. Займаюся засновницею благодійної платформи Be Kind UA, громадської організації Kind Challenge, який зараз допомагає там дуже багатьом сферам в Україні. До цього була медіа-менеджеркою онлайн-видання BitUA. Більше 10 років працювала у медіа та журналістиці. Те, що я роблю зараз, в принципі, також пов'язано з комунікаціями та медіа. І в мене є хобі. Я бігаю марафони. Марафони, півмарафони, бігаю. Бігаю заради благодійності. Вже 9 років. У мене є син, йому 9 років. І от коли він з'явився, я почала бігати системно. Про півмарафони щоденні заради благодійності. Була така ідея ще до повномасштабної війни зробити благодійний проєкт, який встановив би рекорди Гіннеса. Це 120 півмарафонів за 120 днів. Тобто кожного дня по півмарафону. Це 21 кілометр. Я розпочну з початку, що, напевно, логічно. Це про вибір місця, в якому ти є. Ти зараз в Амстердамі, в Нідерландах. Що спонукає обирати це місто, цю локацію? І на що схоже відчуттєво, вже 7 плюс місяців пройшло, бо це переживання «я їду з дому». «Я їду з дому». Ти їхала з дому багато днів. Ти багато днів стояла на кордоні та забирала свого сина. Це все, напевно, якось складно. Коли ти перетинаєш кордон, який ти дуже багато разів перетинав за там пару годин, і до тебе його ніхто не перетинав, тому що ми виїжджали у перші дні війни. Ну, тобто я дійсно 24-го виїхала зі Львова,
Я живу в Києві, але я так випадково, дійсно випадково, була у Львові, тому що я приїхала на конференцію. І інтуїтивно взяла із собою не тривожний чемоданчик, а найдорожче – це сина. І так вийшло, що ще й з закордонні паспорти. Хтось може там якось посміхатись на цю тему, типу, як це можна випадково зробити, але отак. Не шкодую про це. І дійсно, відповідаючи на твоє питання, типу, наскільки складно там виїжджати з дому, і типу, як це довго, і так далі, ти в моменті не віддаєш собі, ти не розумієш, що ти виїжджаєш з дому, тому що перша моя думка була, що я повернусь через тиждень, і я їхала не в Амстердам, а я їхала у першу чергу просто типу, перетнути кордон і бути у безпечному місці. І цим першим безпечним місцем для мене був Берлін, в якому я провела разом з сином 2 тижні. А вже потім, коли я зрозуміла, що це все не на 1 тиждень, саме тоді почалась Буча, саме тоді почався Маріуполь, здається, десь у 10-х числах березня був цей підірваний роддом у Маріуполі, пологовий будинок. І стало зрозуміло, да, і ці бомби по драмтеатру, по напису «Діти», викладеному на просто, що їх можна було бачити. Ну, це все, всі це знають. І тоді я зрозуміла, що це надовго, це точно не на тиждень. І я маю бути разом з сином в якомусь такому, типу, sustainable місці. І Берлін тоді для мене не був таким місцем. Тобто це було дійсно місце, я не буду там в якісь подробиці вдаватися, але це було місце дійсно на тиждень-два. І цей тиждень-два закінчився. І в Амстердамі в мене були друзі, і є, які заснували фундацію «Нідерланди для України». І вони саме працюють з українцями, які виїхали з України. Різними. І такими, як я, і пораненими, хворими, тими, що виїхали з окупації, військовими пораненими і таке інше, таке інше. І з іншого боку, це почуття провини, яке, я думаю, ти також зі мною можеш розділити, ми з тобою говорили до цього. Що як я можу бути у такому затишному, комфортному, красивому місці, коли у моїй країні гинуть люди, вони не мають їжі, води, тепла, сидять у підвалах і так далі, і так далі. І я не можу сказати, що це почуття покинуло мене зовсім через 7 місяців. Але як є. Угу. Про це можна... Я тебе тут. Да. Тут зупиню, щоб далі якби розгорнути нашу бесіду. Да-да-да. Ти знаєш, коли я готував цю концепцію про нас, переселенців, я подумав, які блоки можуть бути важливими, які є важливими для мене, в першу чергу, щоб, тому що мені легко релейтити до цього, мені співпереживати це легко. Я подумав, що емоції можуть бути одним з блоків. І я виділив 4 емоції, через які я хотів би тобі поставити ряд запитань. Перша емоція – це сором, друга – злість, третя – сум, четверта – радість. І ось за твої 8 майже місяців, за 7 місяців вимушеного переселенства, так? Яка з цих емоцій займає найбільше місця? Сором, злість, радість, сум. Я би вибрала якусь іншу, якщо можна, знаєш. Давай. Це якесь відчуття, знаєш, такої тривоги, змішаної з замороженням. Типу, відчуття, що ти не присутній у цьому просторі, знаєш. Ну, типу, ти до кінця не можеш повірити до того, що те, що відбувається з тобою кожен день, а це є вже твоєю рутиною.
Типу, те, як ти там кожен день, знаєш, там прокидаєшся у цьому будинку у центрі Амстердаму, сідаєш на велик, їдеш у школу із сином, там, знаєш, працюєш, забираєш сина, ходиш у там якісь супермаркети, там маєш вже якихось там друзів, я не знаю, хлопців, тут і таке інше, і таке інше. І це все, типу, дуже, як Саврук каже, намацабельне, ну, тому що ти можеш це перевірити. Ну, там, у мене зараз якраз його пара, насправді, але просто це повторення, тому я, бачиш, вибрала тебе, самі Саврука. Але, тим не менш, це все якось ти не можеш усвідомити до кінця. Типу, що це якийсь сон, знаєш, який ніколи не може, ти не можеш його осягнути. А я не знаю, у чому причина. Тому що я не вибирала, ну як, я вибрала, окей, не можна цю відповідальність, знаєш, з мене знімати. Тобто я не планувала жити за кордоном, чесно, ніколи. Тобто до 24 лютого у мене ніколи не було плану жити за кордоном. Але, типу, мати на місяць. Тобто ми переговорили з моїми друзями, і вони мені сказали, окей, якщо звичайно, нічого не буде. Але якщо ти так хвилюєшся, для того, щоб тебе заспокоїти, ми просто, бери квитки, там, не знаю, у лютому, і приїжджай на місяць, а потім повернешся, типу, собі спокійно додому. Я кажу, окей, добре, так і зроблю. І я була там, знаєш, у 5 хвилинах від того, щоб купити ці квитки для себе і для мами, для себе, для сина і для мами. Але потім щось я переговорила з іншими своїми друзями. Наша місія – це допомагати Україні. Це наша робота, це наше служіння, це наш вибір. І тому, які тривожні чемоданчики? І, здається, на твоє запитання я відповіла. Тобто це така тривога, почуття тривоги з відчуттям нереальності того, що відбувається. І замороження. Угу. Замороження, так. А в який момент ти відчула, що ти почала трохи розмерзатися? Начебто тепло приходить, повертається до тебе, така зустріч з реальністю відбулася? Слухай, ти знаєш, напевно, коли я почала ходити на побачення тут. Скільки часу пройшло для цього? Десь 2-3 місяці. Я знаю, що ти з перших днів почала бігати на півмарафони для того, щоб привертати увагу до України і до війни. І з тих пір ти бігаєш їх регулярно. Це для тебе про замороження, розмороження чи про щось інше? Це про дисципліну, про розмороження, напевно, якщо ти так задаєш питання. Це про якусь місію, да, коли, знаєш, я останнім часом, ну, тобто, з лютого, насправді пізніше, я згадую часто книжку «Рік магічного мислення» американської авторки Джоан Дідіон, у якій вона розповідає про те, як вона втратила чоловіка. Ну, тобто чоловік помер, чоловік, з яким вони провели там більше 30 років разом. Вони займалися однією тією справою, вони обидва були письменники і сценаристи, і таке інше. У них була приємна донька, і він помер просто в неї там на руках під час вечері сімейної. І після цього вона просто не могла, ну, типу, повернутись до реальності і взагалі якось жити життя. І книжка, яку вона написала, це був такий щоденник, був і є щоденник, її вже нема в живих, на жаль. Це такий щоденник переживань людини, яка не по своїй волі у іншій реальності, яка хоче далі жити і поки що не розуміє, як знайти, знаєш, опори у цьому, ну, у цих нових обставинах. І вона собі також придумувала якісь такі, знаєш, магічні, типу,
якісь правила. Типу, якщо я зроблю це, то там, типу, до день прийде там добре. Якщо я там, не знаю, вип'ю це або з'їм це, і так вона собі придумала на кожен день. І розповідає про те, як їй було важко, тому що вона скрізь бачила якісь спогади, пов'язані з чоловіком, пов'язані із минулим життям. І з цього кола було дуже складно вийти, тому що, ну, типу, ми вже настільки дорослі, що ми живемо не. Ми навіть цього не помічаємо, але ми живемо дуже часто якимись там минулими спогадами, да, і асоціаціями, просто підсвідомо. І коли ти опиняєшся у новій реальності, то тобі треба будувати якісь нові нейронні Зв'язки. зв'язки. І для цього потрібні зусилля, яких в тебе немає. І тому ти можеш оперувати тим, що в тебе є. Я тут плавно підвожу знаєш, до мого бігу і півмарафонів, і це, напевне, була моя якась база, тому що це щось, що я можу робити, вмію, можу робити в будь-якому стані. Ми переробили трохи сайт і збирали на ну і збираємо на благодійність. На різні цілі. Спочатку там з цим бігом, потім я зрозуміла, що біг ніяк не впливає на фандрейзинг зовсім. Це має бути зовсім інший проєкт. І я насправді зробила десь 57 півмарафонів тоді. Це був Берлін, Амстердам. Потім я перестала це Давайте робити. ще раз, 50 з чимось на півмарафонів за скільки там За місяців? 57 днів. Ага, за Ну, 50 тобто, чимось да, днів, тобто за 2 щоденно, місяці. щоденно. Ну, щоденно, щоденно, Просто да. відчуйте, наші глядачі та слухачі, з прапором українським. Це важливо. дисципліну, комітмент і силу, яку Таня Гриньова продемонструвала цим. Це просто мені хочеться це відмітити, бо для тебе це звучить буденно, для мене це звучить шокуюче. І знаєш, так малореально, але ти створюєш цю іншу реальність. От я хочу це визнати, тому зупинився на цьому. Так. Да, супер, дякую. Це, ти знаєш, це дуже важливо, коли хтось знаєш, підкреслює якусь твою таку, типу, буденну річ, каже: Ух ти, типу, а що так можна було? Такий, ну, типу, це звичайна історія, як там зуби почистити. Так, але я продовжую бігати просто з українським прапором на всіх великих подіях бігових 16 жовтня. Я біжу Амстердамський марафон повний. Буду бігти його з українським прапором. Тиждень тому я пробігла Ейндховен з українським прапором також. Це дуже. Слухай, це знаєш, типу ні на що не впливає, але я думаю, що з таких маленьких, знаєш, пікселів, знаєш, складається identity. І, звичайно, коли тобі на фініші, ти фінішуєш з прапором, таким піднятим над головою 42 кілометри, як я це робила минулу неділю. І люди кричать, там десь хтось знає і кричить, це Нідерланди, це 2000 кілометрів від України. Слава Україні! Або просто там Ukraine, Тетяна і таке інше. Це дуже, дуже прикольно, і ведучі там говорять про Україну, якісь там журналісти до тебе підходять. Я так робила у Лейдені, я так робила у Роттердамі. Ти кажеш, це тебе якось ідентифікує по-особливому? Мені хочу прояснити, як саме. Слухай, ну що таке по-особливому? Ідентифікую як українку, напевне, знаєш, про ту гордість, яку ти несеш із собою. А ти її несеш? Ну, типу, знаєш, як от у російській мові є таке, таке слово випячувати, знаєш, а є просто, типу, мати із собою, знаєш. Типу, що, типу, я українка, знаєш, щоб я там не. Тобто ти відповідальний, що таке identity, да?
ідентифікація, ти розумієш, що визначення, і саме це ідентифікація, яку ти несеш разом із собою, вона є цим пікселем у великій картині світу, знаєш? Тобто, якщо українці десь за кордоном будуть, знаєш, там, типу, сміття викидати, де не слід, то це також частина айдентичності, якось вони себе ідентифікують. Тобто, і ми б не хотіли, да, щоб так було. Давай я тоді ще заглиблюся про ідентифікацію. Давай, це теж частина, блок цілий. Для мене щиро цікаво. Я своє переосмислення ідентифікації себе як українця проходжу. Тому через твоє дзеркало спробую собі допомогти. Як відрізняється твоя ідентифікація як українки сьогодні і ще, наприклад, у січні цього року? В чому ключова різниця? У тому, що я не вдома. Ну, знаєш, вдома ти просто серед інших українців. Ну, ти менше комунікуєш із зовнішнім світом. Тому ти не сильно задумуєшся над тим, ну, менше задумуєшся, скажімо так, над тим, знаєш, там, який ти є. Тобто, окей, там, ми всі відповідальні, знаєш, там, відповідальне лідерство, там, Aspen, KMBS, дякую всім цим школам. Але в екзилі відчуття від ідентичності підсилюється, звичайно. Що? На виїзді? На виїзді, звичайно. Підсилюється. Да, у когось ні, хтось може не хоче цього робити. Але да, дуже підсилюється, тому що ти розумієш, що ти несеш відповідальність за свою країну, за суспільство українське, за те, які ми. Да, тому що я зустрічаю тут людей, тобто я навіть зустрічаюсь, знаєш, із людьми, які кажуть мені, ну, типу, ти мені дуже подобаєшся, да, тим, яка ти є. Там, ти знаєш, чого ти хочеш, ти відповідальна, ти там багато чого класного робиш, ти освічена, ти там така-сяка і так далі. Brave, але я нічого не знаю про Україну. Знаєш? Мені здається, можливо, у цій рандомній фразі є цей частина цього, що таке identity, знаєш? Коли люди нічого не знають про те, яка Україна, ну, типу, ще рік тому вони думали, що це якось десь там всередині Росії, чи там, може, на півдні, чи на півночі, чи ще десь. І нічого не знали взагалі про це. А тепер вони зустрічають мене якусь там, чи вона бігає, чи вона гроші збирає, чи сидить на просто там якісь гроші від держави, знаєш, чи ну, щось там ще, не знаю, моє посуд, знаєш, десь, що, праця, чи чекає, коли повернутися, знаєш, і постійно шукає, типу, чому, там, не знаю, країна, в якій я живу, гірша, ніж Україна. Ти так не робиш? Я б хотіла думати, що ні. Угу. Знаєш, тому що це класно. Да, я не знаю, хто кого перебив. Заверши фразу, а я запитаю. Да, потім. Да, добре, дякую. Я просто бачу часто, як люди пишуть там, десь кажуть, типу, ой, у нас такий онлайн-банкінг, звичайно, в Європі ще там гристи, знаєш, до нього. Чи там у нас немає такої бюрократії, чи у нас така кава класна, що ніде такої кави немає, чи ще щось, типу. І так у нас просто там квартиру зняти, а не так, як в Амстердамі чи як у Берліні. Uh-huh. І при цьому вони живуть в Амстердамі чи у Берліні.
І я можу погоджуватися в тому, що там, не знаю, Монобанк чи Приватбанк, знаєш, там класніший, ніж там щось. І я також розповідаю там своїм новим друзям, знайомим у Голландії, що можна заплатити за штраф автомобільний. Через Дію, наприклад. Через Дію або через Телеграм-боту два кліки, просто не зупиняючись, знаєш. І вони такі, типу, як це можливо? Типу, це неможливо просто. І я відчуваю гордість, але мені здається, що наша identity, знаєш, має бути у тому, якщо ми вже взяли на себе цю цей важкий, знаєш, такий груз, це буде українською. Вагу цю, та, ну нехай. Нехай, да. Якщо ми це вже взяли на себе, знаєш, що там, знаєш, вантаж, да, це тяжкий вантаж на тему того, що ми тут, знаєш, на між агресором, да, і Європою, да, насправді ми на себе просто взяли цю агресію. І ми відбиваємось, і ми захищаємо не тільки Україну, а ми захищаємо, в принципі, демократичні цінності і таке інше. І тому, вибачте, сратись між там оціми демократичними цінностями, у кого Монобанк краще, ну, це просто смішно. Ну, типу, ти можеш принести, і, ну, тим більше Україні, яка тебе захистила, яка тобі дала щось. Тобто, тут навіть, знаєш, абстрагуючись від країн, там, їх особливостей, таке інше, ми всі люди, знаєш, і ми в принципі, ж ми ж за це і боролись, знаєш, з 14-го року. Ти зачепила тему важливу, і це теж для мене один з блоків, середовище, в якому ми знаходимося, і ми пізніше до нього підійдемо. Фактично, ти прокоментувала, і це для мене теж важливо, типу, ми переселенці, що ми винні тому середовищу, в якому ми є, чому ми можемо або не можемо, ваш Монобанк гірший за мій, а мій краще за вас, а ваш Erste Bank, як в мене, наприклад, в цілому нормальний. Ми до цього підійдемо. Я повернусь на секунду про ідентифікацію, запитаю тебе наступну річ. Те, що ти бігаєш на півмарафони і таким чином проявляєш свою українськість, це про патріотизм для тебе? Про якусь мою роль. Ну, у цьому, ну, роль у картинці патріотизму, знаєш. Ти ж не можеш бути... Роль у картинці патріотизму, клас. Да, ну, тобто, у кожного ж там є своя роль, да? Ти там інтерв'ю береш, да? Тобто, ми не можемо виконувати всі функції, кожен з нас. Ні. Кожен свій якийсь кусочок маленький, знаєш. От я бігаю, там, іноді ти можеш здаватися чимось там банальним. А, типу, аля бігати півмарафони. Типу, як це тебе проявляє, знаєш, там, як, типу, українця. Я ні, хочу, ну, так і проявляюсь. Ні, ну я бігаю там із прапором, я так бачу, я збираю гроші, там, я собі так придумала, знаєш. Ти собі придумав інтерв'ю брати, да, і там це далі там spread the world, знаєш, або spread the Ukrainians. Але identity насправді українська у тому, що ми можемо робити те, що ми хочемо. І ніхто нам не говорить, типу, що ми не можемо це робити. Ніхто тобі не каже, типу, Андрій, ти не можеш робити інтерв'ю з Савруком. Чи ти не можеш робити інтерв'ю з Гриньовою. Чи не можеш ще там з кимось робити інтерв'ю. От ти зараз мені кому завгодно. Дещо інше. Ти можеш не робити інтерв'ю, а можеш, наприклад, в армії служити. І тут ми переходимо з тобою до запитання патріотичності. Навіть мені вимушеної і невимушеної. Да. І мені цікава твоя точка зору. Хто визначає, хто тобі суддя в тому, який ти патріот? Типу, знаєш, тест. Який ти патріот? Не? Напевно. Цікаво, хто визначає це. Слухай, ну, хто визначає? Та я думаю, що тільки ти сам можеш визначити. Знаєш, і я думаю, що сила країни нашої у тому, що
вона дає тобі такий, таку можливість. Окей, знаєш, технічно є якісь правила, що ти там, ти як чоловік, якби ти був там до 24-го в Україні, то ти б не міг виїхати, так? Так. Але тебе ніхто не, тобі ніхто, ну, повістку, вибач, не присилає у Відень. І ніхто тебе не засуджує, крім когось у Фейсбуці, знаєш. І я впевнена, у когось незнайомого, хтось незнайомий тобі. Або хтось точно не з окопу тобі пише цей коментар. Я, знаєш, я завжди просто читаю, мені ж також приходиться. Дивись, мене ніхто не просив бути якоюсь патріотичною. Але мені натякали, ну, натякали, дуже жирно натякали про те, що, а чому я така здорова, ресурсоємка жінка виїхала з Києва? Типу, що в мене не так? Що будинок мене відповідь? Розбомбили. Ну, в мене є відповідь, що я, в мене є роль матері, і вона для мене зараз найважливіша. І що я би не хотіла, щоб моя дитина чула сирени, бачила мертвих людей, бачила війну. І наскільки я можу свою дитину від цього захистити, я це роблю. Я у цьому бачу свою найпершу задачу, найперший обов'язок. І це мій, моя частина, не весь, але частина мого патріотизму, тому що моя дитина це українець, який народився у Києві, який повернеться до Києва, який вчить українську мову, українську культуру, українську історію, таке інше. І він має бути здоровим і живим, і мінімально травмованим. І у цьому моя задача, у тому числі. І не тільки у тому числі, а найперше. І тому я б хотіла сказати про всіх мам, які за кордоном, і вони дуже багато відчувають такого пресінгу на них. Що, типу, що ви там поїхали, а могли б там волонтерити, а могли б там ще щось. Ти знаєш, я 10 жовтня, у цей понеділок, я розумію, що я, ну, і там я почала читати новини, всі ці ракети там, ну, не всі частини ракет, які там прилетіли до червоного корпусу, це 300 метрів від мого будинку, від мого дому. Ракета влучила у дитячий майданчик, на якому грався мій син. У перехрестя, по якому я їздила на роботу з роботи, там, типу, бігала, ходила пішки, таке інше, декілька разів на день. Це просто, типу, місця, які я просто можу, знаєш, там, по камінчикам я їх просто, знаєш, можу впізнати. Володимирську вулицю, всі ці перехрестя, таке інше. Я розумію, що я... Я жив поруч, мені дуже близько знайомо це, так. Так, да, і тому мені було, хоча я була дуже далеко, я не хочу ніяким чином порівнювати відчуття людей, які були там. Це дуже страшно. І, звичайно, що я була у безпеці, але я відчула себе як 24 лютого, знаєш. Я дійсно не могла там... Ну, і я навіть написала про це, знаєш, пост, що я думаю, чи маю я право, знаєш, там плакати і рефлексувати з приводу цих ракет, які прилетіли, ну, у мої місця, мої рідні, да? Місця, у яких я прожила там 22 роки, коли я не там. Одне. І друге, чи маю я право на все це, коли такі самі ракети прилітають і вбивають людей кожен день у інших містах. У Запоріжжі, у Харкові, у Дніпрі, у східних областях і так далі, і так далі. Яка твоя відповідь? Слухай, ну моя відповідь, маю право. Я ж людина. Звичайно, маєш право. Да, я, да, і я розуміла, що я могла бути на тому місці,
майже у той час, в принципі, у той день, за такою, я не хочу називати іронію долі, це якось це сильно жорстоко і цинічно, тому що я мала приїхати на модуль КМБС. Угу. І гіпотетично я могла саме у цей час бути десь у дорозі, знаєш, між домом і Могилянкою. Ну, може, пізніше, може, ну, але, знаєш... Зрозуміло. Ну... Тут народжується запитання, важливе, як на мене, яке ти, взагалі, цілий великий топік, який для мене також болючий. Це дистанція в 1000 кілометрів, від мене 1300, від тебе 2000 кілометрів до України. Як дистанція впливає на сприйняття війни? Від себе скажу, що... Якось з першої години війни, з перших годин я відчував себе не прямо зв'язаним, тому що я фізично не був в Україні від самого початку, і я так з такої, начебто, метапозиції раціональної, такий собі кажу, все, давай, зараз буде складно, не будемо відчувати, захисна реакція спрацювала. І це працювало майже до обстрілів Києва, де місця, які мені близькі, які мені знайомі, вони поранені. І коли ці місця, які мені близькі і знайомі, поранені, то моє переживання значно більше, ніж, на жаль, або так є, ніж коли інші міста щоденно обстрілюються. І це така річ, про яку ми не говоримо часто. І це великий сором викликає. Типу, чому ти не чуттєвий до цього? Я, бляха, чуттєвий до цього. Просто в мене є речі, які більш на мене чуттєво впливають, а є ті, які менше. І те, про що ти говориш, для мене викликає обурення саме твоє запитання, чи маєш ти право. Хто тобі його не може дати? Це твоє право. Звичайно. Да, слухай, Андрій, ми з тобою говорили просто вдвох, да, про те, що ми сильно, і не тільки ми з тобою, а взагалі багато людей залежить від зовнішньої думки. І оця зовнішня думка, ми ж не у якомусь там вакуумі живемо, вона дуже сильно пресує, да? Тому що мені прилітає досі про те, там, ой, тобі там класно рефлексувати зі своєї Європи. Або там, ну, в тебе ж будинок цілий, в тебе ж всі живі, знаєш, в тебе ж там ніхто не цей. Я не можу нічого на це відповісти, знаєш. І не хочу, і не можу. Це не має сенсу ніякого. Тому що я бачила агресивні, ну, не так, більш проактивні відповіді людей, які пишуть так само. Знаєш, такий іронічніший і смішний коментар, це типу, а з якого окопу ви пишете? Тому що люди з окопів, у нас з тобою є друзі, які дійсно в окопах на нулі, да, і, або ну, десь там у гарячих місцях дуже. І, на жаль, вже є ті, хто загинули. І вони ніколи б собі не дозволили таке писати. Ніколи. І я заходила спочатку навіть, знаєш, на профайли людей, які мені щось таке писали. Я не знайшла в них нічого, ну, типу, чим би вони щось там займались якимось дуже визначним. Можливо, вони це просто мовчки роблять. Але, ну, це диванна аналітика, знаєш. Я не знаю. Тут... Знаєш, вісна покаже, знаєш. Я розумію, що ми дуже багато чого дізнаємось після перемоги, і буде дуже боляче, і буде дуже соромно, і буде дуже по-різному про те, хто чим займався, як було насправді, знаєш. І ми з тобою будемо про щось жалкувати або не жалкувати, я не знаю. Але це та даність, в якій ми існуємо, це наша стабільність. Так, ну, найголовніше просто зараз це, знаєш, вижити і залишитись у максимально якомусь ресурсному і, вибачте, щасливому стані. Хочу перед ким ти вибачаєшся? Я хочу наголосити на тому, ну, типу, що не може щастя бути, знаєш, під час війни. Але я вважаю, що
Крім того, що у нас є гідність, у нас є патріотизм, у нас є наша країна, у нас є там приналежність до нації, да, що неймовірно важливо. У нас є ми самі, як ти, Андрій, да, Сусленко, зі своєю там, не знаю, сім'єю, дружиною, емоціями і так далі, і так далі. Планами, да, мріями. І не все, не всі твої мрії, бажання і плани, вибачте, мають стосуватись твоєї країни. Я зараз, можливо, таку, знаєш, крамольну річ скажу. Тому що не просто тому, що ти будеш ігнорувати і закривати очі, і казати, що ми вне політики, і все не так однозначно. Зовсім ні. А тому що, якщо ти не будеш ресурсний, щасливий, ну, більш-менш щасливий, але якийсь, знаєш, такий збалансований і гармонійний, ти просто, ну, життя не має сенсу. Ну, типу, життя в стражданні, життя в виживанні не має ніякого сенсу. Знаєш, як ми говоримо про руських, да, зараз, ми так, у нас дуже багато якихось іронічних таких назв, да, для цієї нації, чи що це таке. Ми говоримо про те, що вони такі, знаєш, мертвонароджені. Да? Тому що у них, ну, вони, якщо проаналізувати, да, вони зазомбовані тим, що у них немає... вони навіть самих себе не... Знаєш, не відділяють від якоїсь, ну, типу, вони не мають цієї праці, знаєш, відділити самих себе від якоїсь там, типу, знаєш, двіжухи, пропаганди, там, ще чогось, розумієш мене? І я тебе розумію. Да, і я зараз читаю Тімоті Снайдера про природу всієї путінського фашизму чи російського фашизму. Руського фашизму. Він дуже заздрив Гітлеру. Не він, а, вибачте, філософ, якому... Ільїн. Ільїн. Да, Іван Ільїн. Це філософ, якого насправді, якщо тепер... Я тепер це чую завжди після того, як я прочитала, що Путін його цитує завжди. І він його цитував ще до початку... Ще до Донбасу, ще до 2014 року, ще до 2010 року, і в 2005 році він перевіз його тіло в Москву із Швейцарії. Але він слухав цього філософа Ільїна, да, дуже рекомендую. Неприємно, але, ну, треба знати. І ідея Ільїна була у тому, що Росія – це держава, це навіть не держава, це якась, типу, знаєш, філософія чи релігія, яка всіх рятує, це те, що немає меж, це те, що від, знаєш, Лазурного берегу до Камчатки, і що Україну він і українців він згадував у лапках, тому що це було неіснуюче щось, це типу щось іронічне, щось смішне. Мені знайома ідея, так. Да. Я закінчу на цьому Ільїні останнім про у контексті того, чому ми маємо право і маємо бути щасливими, і маємо бути особистостями. У цій філософії Ільїна людина не має права на типу якусь свою identity, саме свою. Типу, на приватне життя, на якесь волевиявлення, на таке інше, тому що людина у цій системі, вона, типу, клітина, як він каже, чогось дуже великого. А клітина не має права ні на що. Вона не має своєї думки, вона не має свого голосу. Тому все, що індивідуальне, це все гріх і це все заборонено. Ось. А ми інші. І айдентити України, ідентифікація нас, вона зовсім інша. І я завжди кажу за кордоном про те, що ми знаємо, за що ми боремось.
Тому що ми жили таке круте життя. Я навіть колись там, знаєш, показую свої якісь там, типу, фотографії, розповідаю про якісь там проекти, які ми робили, якісь там пригоди і таке інше, таке інше. І мені люди, які живуть тут, знаєш, там голландці, ну, голландці, більшість, французи, вони кажуть, в тебе таке круте життя було там. Я думаю, дійсно, в мене було таке круте життя. І я не хочу, щоб моє життя перестало бути, ну, крутим, вибачте. Звичайно, зараз це, ну, такий, знаєш, типу сіра зона. Але ми боремось за те, і я дуже вдячна нашим захисникам. Сьогодні день саме захисників і захисниць. І армії, і всім, хто працює, що ми можемо продовжувати наше життя і далі його будувати. І найголовніше, що ми знаємо, навіщо. І мені здається, що у цьому і є наша місія України для всього світу, показати, що у нас дуже осмислена боротьба. Ми знаємо, за що ми боремось. Давай я до твоєї персональної місії перейду. Як змінилася твоя персональна місія, якщо вона змінилася? Як вона звучить за часу цієї вимушеної імміграції? Слухай, ти знаєш, я формулювала свою місію. Дякую, КМБС. Привіт, Савруку. Якщо... If it's any chance, якщо він мене буде слухати. Я її формулювала, як я би хотіла навчити всіх людей звичці допомагати. І зараз, мені здається, ми навіть шуткували про це у команді, про те, що місія виконана в Україні, тому що всі допомагають, знаєш, типу, можна розходимося, знаєш. І зараз, ти знаєш, як це може звучати дуже нетипово і дуже неочікувано в контексті, але зараз я думаю про те, що єдина моя місія – це бути щасливою і бути гармонійною. А це, ну, передбачає дуже багато різних там якихось елементів. Наприклад, елементів. Взагалі бути живою, взагалі бути мати живою. Можливість. Да, угу. Мати можливість. Дуже-дуже-дуже багато всього. Але я розумію, що я би хотіла просто бути щасливою і гармонійною. І, а тоді, знаєш, воно все якось складеться. Я стала сильно більше думати про це, знаєш, якісь такі, ну, не те, що магічні, чи якісь там, знаєш, духовні штуки, ні. Але дуже багато якісь, знаєш, там, про інтуїцію, про якісь відчуття, про важливість саме стану, а не результату. Розумієш мене? Тому що... мені здається, ми всі побачили, ну, ми з тобою, напевно, менше, що кожен день може бути останнім. І хочеться якось, знаєш, щоб не було, ну, не те, що соромно. Соромно – це не те слово, про яке ти думаєш, мені здається, коли ти вмираєш. Не жаліти про те, що ти щось не зробив, знаєш. Поверну нас до блоку, до іншого блоку зараз повернулися. Але гідність, вибач, я все одно додам, що гідність, вона у цьому рівнянні має суперважливе, ну, якби, високий коефіцієнт, знаєш. В твоїй місії гідність має високий коефіцієнт. Да. Тобто без відчуття гідності я навряд чи зможу відчувати себе гармонійною і щасливою. Отак. Перейду до середовища, про яке ми коротко згадували. Значить, що я хочу спробувати прояснити з тобою? Чи буття визначає свідомість? Чи свідомість визначає буття? Зараз спробую пояснити. Ти живеш зараз в Амстердамі. Я живу якийсь час уже у Відні, а до цього на Кіпрі. І це інші держави, це інші культури, це інші системи, ніж Україна.
І якщо я сперечався з цими культурами, знаєш, як проявляв свою резистентність тим, що не погоджувався зі способом, яким ці культури створені, які вони є, намагаючись якось по-своєму все вдіювати, то зараз час минув, і я адаптовуюсь, і деякі елементи, наприклад, австрійської, а точніше віденської культури, вони і мої компоненти життєві також починають визначати. А як у тебе, чи буття, в якому ти знаходишся, середовище, визначає твою свідомість і те, якою ти стаєш? Слухай, ну, звичайно, так. Це не може бути інакше. Тому що, ну, ми соціальні істоти. І це дуже strange, знаєш, weird. Не, ну, ніяк не реагувати на середовище. Тобто ти... Це як мінімум, знаєш, як це сказати, почуття поваги до того середовища, в якому ти знаходишся. Я завжди з таким, знаєш, іронією такою, не, як, скажімо, не дуже високою повагою ставлюсь до такого феномену, як Брайтон Біч. Ти знаєш, не? Ну, типу, я це, працював, знаєш, таке... на Брайтон Біч офіціантом, да? Рік. Так, вау. Тому я добре знаю феномен цей. А я ніколи, я не була у Нью-Йорку, я була у Нью-Йорку дуже багато разів, але ніколи не була там, і в мене немає такої, ну, колись, можливо, якщо я буду, знаєш, там, сотий раз. Але я, ну, розумію, що це, типу, люди, які, знаєш, таке, типу, гетто, ну, совкове. І я б не хотіла бути гетто, знаєш? Тобто, гетто не дорівнює identity, знаєш? І, ну, типу, я думаю, що у них є, можливо, якась, типу, ідея, я не знаю, знаєш, можливо, ти підкажеш, знаєш, ти там рік працював, що, типу, вони свою ідентифікацію якось зберігають, знаєш, там, свою... Там, типу, я думаю, знаю. Це страх іти в світ і адаптуватися в новому світі. Мені також, також здається, знаєш. І я і тому, ну, в Амстердамі я також спочатку, типу, якось так дуже по якимось там, типу, необхідним справам, знаєш, там собі ходила, а потім я така, це дуже, ну, я не хочу бути гетто, я не хочу бути Брайтон Біч, я не хочу, типу, не розуміти цих людей, тому що це просто навіть не повага для, ну, до них, знаєш, я хочу бути членом суспільства. І це не буде означати, що я менше українка, знаєш. О, це важливо. Да, і... Що з цієї культури і що з цієї спільноти, в якій ти знаходишся, і цього середовища, вже змінило тебе? І тут друге запитання тут буде. Що тобі з цього личить, як ти думаєш, а що навпаки тобі заважає? Слухай, ну, про голландців дуже багато є якихось, типу, кліше і міфів, які, ну, частина з яких там правда. Я просто, в мене є друг, з яким я вже 14 років дружу, і він голландець, тому щось із цього я знаю, але, звичайно, я ніколи не жила в Голландії 7 місяців. Боже, я це говорю в голос, і така, вау, 7 місяців, вау. І він шуткував завжди про те, що голландці дуже економні, і про те, що вони там, знаєш, spread the bill, і про те, що вони, типу, все там рахують, і все таке, і те, що вони дуже прямолінійні. І це мені прямо одразу сказали, коли я приїхала, що, типу, в Голландії дуже прямолінійні, типу, будь готова. І моя перша реакція була окей, ну, типу, це ж класно, що, ну, типу, тобі одразу в обличчя кажуть, типу, що з тобою там, знаєш, так, не так і так далі. Коли я була на побаченні з голландцем, я, знаєш, типу, я перший раз, знаєш, відчула, типу, знаєш, глибину цієї, типу, прямолінійності. Але я не скажу, що це неприємно чи погано. Мені навпаки це дуже
подобаються, тому що це дуже зручно, це дуже економить, знаєш, там час людей, емоції і все-все-все. З цих 5 елементів, що ти готова і можеш, знаєш, як привласнити як свій спосіб бачення світу і привести в Україну тоді, коли ти повернешся? Що з цих 5 елементів? Слухай, ну, про прямолінійність. Прямолінійність і толерантність – це, мені здається, найважливіше. Що з того, яким є твоє буття в цьому оточенні, є складним? І тобі не хочеться цього? Що такого в твоєму досвіді в Нідерландах, що тобі не хочеться мати в своєму житті? Слухай, ну, складно відповісти, тому що я насправді не стикалася з якимись поки що, можливо, суперскладними ситуаціями, але бюрократії тут більше. І це не... Це особливість, а не... як це кажуть, вада. Тому що у них дуже розмірене життя, вони так вибрали, їм це подобається. Вони не спішать. І тому, типу, в тебе деякі речі займають час. І після України це трошки, типу, бісить. Хоча у них також є тут свої там необанки і так далі, і так далі. Але деякі речі, типу, takes time. Тобто ти не можеш зареєструвати, знаєш, фобку через application. Розумію, повір. Австрія – це 30 років відставання, і вони з цим погоджуються в цьому сенсі. Екзистенційний блок. Екзистенційний блок. Улюблене. Коли ми з тобою говорили ще до нашої цієї розмови на наших з тобою дзвінках, ми говорили про моменти втрати смислу. Я ділився своїм переживанням, де протягом якоїсь кількості місяців просто не міг зрозуміти, навіщо я, для чого, заради чого. Що я маю робити, що я можу робити. Така була втрата конкретних смислів і інтересу взагалі. Чи зустрічалися ти з таким переживанням за час війни? Якщо так, то як взагалі це не мати смислу? І що допомогло його дістати? Або не допомогло, і ти зараз в цьому стані? Слухай, ну мені здається, що хочу оптимістично якось відповісти на питання. Що... Відповідь чесно. Оптимізм ще буде блок. Окей. Знаєш, як апетит приходить во время їди, знаєш. Uh-huh. І я була дуже багато разів в своєму житті у депресивних станах, у станах тривожності, у станах, коли, типу, здається, що все кінець. Звичайно, мені повезло, що я не була у бойових діях, тому що це, мені здається, найстрашніше. Але в мене були, знаєш, і там автомобільна аварія, коли, наприклад, машина розбилась в тотал, а стовп, який ми врізались, він зупинився, знаєш, там 15 сантиметрів від мого обличчя, знаєш, просто. Ну, типу, знаєш, ще трошки, і мене б не було просто. І визнання цього, ну, тебе дуже сильно, типу, заставляє тебе цінити життя. Ти розумієш, що нічого більш цінного немає взагалі. Про втрату сенсу. Я не можу сказати, що я втрачала сенс протягом цих 7 місяців зовсім, але я втрачала опори. Тобто, типу, знаєш, є якісь, типу, ти на чому там стоїш, на якомусь фундаменті, і тут цей фундамент в тебе з-під ног, там, знаєш, колись пішов. Але сенс, він завжди є, знаєш, ми всі читали Віктора Франкла. Да.
Кайбєс, до речі, дає цю книжку у, знаєш, стартер кіт. Коли ти на MBA приходиш вчитись. І мені здається, що тут зараз дуже багато людей після Маріуполя і всіх цих міст можуть таке написати. Ще похліще, знаєш. Всі ці азовці і так далі. І ми... На щастя, такого не доходило. Але, звичайно, типу, страждання, які переживають твоя країна, твої люди, твої друзі, твої знайомі, вони тебе сильно похитують, ти не можеш робити те, що, ну, там, якось відірвано. Але... Не знаю, сенс у тому, щоб жити по своїм цінностям. І якщо ти колись цінності свої, типу, прописав, а я їх дійсно прописувала, знаєш, я знову згадаю вже 20-й раз КМБС, але у нас були якісь справи, коли ми прописували цінності свої. Ось. І я згадаю запрещеного, знаєш, серед українців зараз. Він не запрещений, але мене прям хейтили друзі навіть за це. Акуніна. Я дуже люблю його книжку «Аристономія». Досі люблю. Я люблю. Да. Ось. І ну, там дуже класно про сенс. Знаєш, про відчуття самоповаги, про гідність. І якщо б, мені здається, що це надзвичайно важливо про всі ці цінності пам'ятати їх, якщо немає, то ну, сісти і прописати, якось, не знаю, викарбувати собі десь, і тоді тобі жити легше. Тому що ти, якщо типу, втрачаєш систему координат, то ти до неї повертаєшся якось. 100%. Це був мій запит до роботи, в тому числі з коучем, і це мені щиро допомогло, починаючи з липня. Мало того, мої коучингові клієнти, які перебувають в своїй екзистенційній кризі або перебували, їх сильно підтримало формування якраз цього ціннісного каркасу, який ми випрацьовували. Тому я шалено плюсую те, про що ти говориш, і бачу це як необхідний взагалі оптимістичний крок прояснити свою базу. Я далі тоді до екзистенційного питання наступного. Я знаю тебе як творчу людину. Ти продукуєш як мінімум смисли через слова, тому що ти любиш писати. Як журналістка ти робила те, що ти робила. Сили на творчість. Вони в тебе є зараз? Слухай, їх треба генерувати. Ти знаєш, я це ще зрозуміла. Я себе в якийсь момент дістала, знаєш, як барон Мюнхгаузен, знаєш, за волосся просто з цього болота, коли кожен раз сідаючи за мою улюблену справу, більше за все у житті я люблю писати і читати з дитинства. Це не якісь там перебільшення, я дійсно там, ну, це, я дійсно обожнюю це робити. Мені після цього, ну, типу, краще, я неважливо, це хтось читає чи ні, але, ну, але я перестала це робити, тому що я постійно, я маю на увазі писати, я постійно уявляла, от я пишу, і це читає хтось там у Фейсбуці, знаєш. І типу, і це все неправильно. І це все не має сенсу. І це все не має, я не маю права на таку думку, тому що я там не в окопах, знаєш, і не в Маріуполі, і не десь там ще, де я мала бути, знаєш. І я тому взагалі просто забила свій голос. Тобто я просто не мала голосу. І такими кроками можна себе загнати, ну, просто дуже глибоко і ніколи не вийти назад. І в мене такі стани бувають частіше, якщо чесно, зараз. Але я знаю, що... Яке це переживання створює? Такої тривоги і без...
Ну, типу, коли ти немає майбутнього, знаєш, ніякого. Ну, типу, немає. Ні, я навіть тобі скажу точніше. Це дуже-дуже, знаєш, таке інтимне переживання. Ну, інтимне у тому сенсі, що я його не сильно транслюю. Ну, майже ніколи. Здається, що в тебе немає терпіння прожити цей день. Я не знаю, чи воно там відгукнеться. Спробуй ще пояснити, будь ласка. Ну, ти чекаєш, коли цей день закінчиться. Типу, там, ти прокидаєшся. Це, ну, це тривога. Просто я пояснюю, що відбувається, коли ти відчуваєш тривогу. Типу, ти просинаєшся, прокидаєшся у там, третій ночі, наприклад, від поганого сну, від якоїсь там тривожності і таке інше, і просто чекаєш, коли буде ранок. Тому що темно, тому що все не має сенсу, ти не можеш спати, ти не можеш нічого робити. І я для себе просто, я зрозуміла, що в мене такі стани, ну, вони дуже, ну, під час цих 7 місяців, вони просто повторюються постійно. І я просто, думаю, що це виснажує. Це дуже виснажує, звичайно. Я починаю читати і писати. О 3-й ранку. Ну, це твоя допомога собі, так? Так, да, це моя допомога собі. Не знаю, можливо, комусь цей лайфхак також допоможе. Але просто не чекати, що типу, ну, тому що ми ж маємо спати о 3-й, знаєш. Але, типу, я дійсно, типу, встаю, роблю собі чай, там хожу по будинку, там щось, я не знаю, типу, вмикаю світло, типу, знаходжу книжку або сідаю щось писати, перечитувати. І дуже часто через 2 години ще далі лягаю спати. Але потім ти прокидаєшся якимось нормальною якоюсь людиною, тому що ти засинаєш нормально. А був момент за цей час, коли ти така, бля, і це я заїбалась, просто жесть. Ну, але ж це не, знаєш, не один раз історія. Ну, це повторюється. Да, і це дуже, ну, тяжкий такий стан. Це з приводу, напевне, про те, про що ти говориш, знаєш, там втрата сенсу. Я думаю, що це десь воно. І я думаю, що це, якщо глибже копнути, що це дуже пов'язане з втратою середовища, у якому ти жив. Так. Я не можу уявити, як живуть люди, у яких ще якісь там умови складні, знаєш, там якісь там, що вони там живуть не самі, живуть з якими людьми, знаєш, там у незнайомому місці, не знають мови і таке інше. Мені повезло, у мене чудовий, знаєш, там будинок, сім'я, з якою ми живемо, у нас у кожного свій простір і таке інше, таке інше. Але при цьому я все одно розумію, що це не мій дім. Знаєш. І я жодного разу не стикалась там на вулиці з кимось, хто там мені щось там сказав, чи щось, якось якась агресія, чи що ще ніколи за 7 місяців, чи з приводу України. Але я не уявляю, як тим людям, які стикаються з якоюсь агресією ще. Я не знаю. Скажи, будь ласка, ти можеш продовжити речення? Прийшов час, я прийняла, що це війна, і я живу в цій реальності, і я відкинула ось це назавжди. Я вже прийняла це рішення. Що такого ти відкинула назавжди? Що вже не буде таким, як було, і ти відкинула це? О май гад. Дуже складно. Слухай, да, в принципі, розміреного життя, типу того графіку, який був, його не буде. І я розумію, що я навіть почала припускати, що, можливо, я зовсім зміню свою діяльність. І ті рішення, які я приймала, типу, знаєш, там, на 10 років, типу, знаєш, там, займатися благодійністю, я не виключаю того, що я, типу, займусь чимось іншим. Ось, і
Да, спробую якось конкретизувати відповідь, що немає кінечних рішень, знаєш? Немає кінечних відповідей. Ти завжди можеш передумати. Угу. Це навіть надбанням я б назвав. Таке усвідомлення. Ти зараз як Саврук говориш, знаєш? Ще одне екзистенційне запитання. Воно звучить так. Куди тобі далі жити? Куди ти обираєш далі жити? Який вектор твого подальшого життя? Куди ти живеш, Таня? У мене є таке татуювання, яке я побачила, фразу, яку я побачила на Burning Man. Goodbye fear, hello love. Ідея у тому, що страх – це емоція, яка блокує дуже багато всього. Розвиток, відносини, ріст, життя, ну, все. І полярна емоція, полярне відчуття до страху – це любов. І це, я не говорю про любов сексуальну, про любов там якусь романтичну, а я говорю про любов як прийняття всього і всіх, що з тобою відбувається. Прийняття безумовне. І я не хочу показатись якоюсь там дуже духовною, я доволі практична людина, але я за пару років, насправді, за рік точно, я переварювала цю фразу і зробила потім таке саме татуювання, таким самим типу, шрифтом. І відповідаючи на твоє питання, куди жити, це жити від страху до любові, до прийняття. Зрозуміло. Щоб просто не рікати людей, да, там, всім, типу, знаєш, там, все любов, а просто жити від страху. Тобто виключати страх взагалі з будь-яких емоцій, з будь-яких переживань, які є. Мені здається, угу, що Україна, що наша країна зараз насправді дуже сильно показує саме цей шлях. Типу, коли ми живемо від страху, тобто у нас страх як відчуття, його вже, ну, типу, немає, ми його прожили. І там залишилась тривога, залишилась купа всяких емоцій, але страху як страху паралізуючого, його вже немає. І я б хотіла жити у сторону, знаєш, такого прийняття і розвитку. І дуже якось максимально тонко, відчуваючи світ згідно із своїми цінностями, які не змінились насправді. Ти не перша, хто говорить мені, що цінності за час війни не змінилися, а просто підсвітилися. Я внутрішньо теж це переживаю, з цим погоджуюся. Дві рубрики на завершення короткі: контрбліц і бліц. Контрбліц, я підгледів у Івана Самосюка в його інтерв'ю. Гостя в нашому випадку задає запитання ведучому коротке, а я тобі коротко відповідаю. Чого ти боїшся? Взагалі чи зараз? Взагалі. Це коротке запитання. Слухай, ну, я боюся, як Бовмайстер вчив колись, про чого хоче людина загалом. Все зводиться до того, щоб стати Богом, наблизитись до Бога. Ну і фактично, якщо з метапозиції подивитися, то переживання не прожити життя так, щоб не наблизитись до цього божественного. У справах, які роблю, в думках, які я думаю, способи, яким я живу. Це якщо дуже... Страх не наблизитись. А, окей. Страх не наблизитись, так. І це якщо прям дуже з метапозиції на це подивитися. Маю надію, що це відповідає на запитання. Бліц. Ти, Таня, відповідаєш двома словами, можливо, трьома словами. Дуже коротко, на набір запитань. Що з того, що ти дізналася про себе за час
війни тобі подобається найбільше? У мене є дисципліна. Я була впевнена в тому, що в мене її немає. Що з того, що ти дізналася про себе, страшить тебе в собі? Я не завжди вмію підтримувати стосунки. Яке місце віри в твоєму житті за цей час? На декілька щаблів. Щаблів, дякую. На декілька щаблів вище. Думаю, ближче до найвищого ступеню. Угу. І магічне мислення у тому дуже допомагає. Тому що я не релігійна зовсім. Про що твоя надія зараз? Що її підживлює? Любов. Про що тобі було соромно найбільше за весь цей час? Не доводити справи до кінця. Що тобі боліло або болить найбільше за цей час? Відсутність дому. Що ти винна Україні? Я не думаю, що я винна. Я думаю, що я... вдячна за все, що в мене є. Що Україна винна тобі? Нічого. Чи допускаєш ти, що більше не повернешся в Україну? Допускаю. Як це? Ну, тобі? Я маю на увазі, що не те, що я ніколи не повернусь в Україну, а я... Дивись, це дуже, дуже інтимний... Це дуже у нас бліц. А, окей. Допускаю. Допускаю. Угу. Що через майже 8 місяців війни заставляє тебе плакати, як вперше? Можу декілька варіантів. Але скажи, будь ласка. Одному слову. Бомби у центрі Києва. І перемоги нашої армії. Чи подобається тобі та людина, якою ти стала? Я з нею знайомлюсь. За що ти можеш бути собі вдячною за час війни? За терпіння. Ви слухали і дивились подкаст «Як ти думаєш?». Наша гостя сьогодні – Тетяна Гріньова. Таня, дякую. Дякую, Андрій.